Мої вітання всім. В ефірі програма «Громадський контроль» і сьогодні ми поговоримо про менеджмент міста Ужгород. І розкаже нам про це більше запрошені гості студії. Вітайте, це Надія Попадюк та Ігор Ключевський, громадські активісти, котрі поділяться з нами своїми баченнями, як, власне, можна вирішити актуальні проблеми обласного центру. І в першу чергу давайте поговоримо про актуальне, що ви можете сказати про знищення архітектурних пам'яток в Ужгороді. Чому, власне, це відбувається і взагалі, що ви думаєте з цього приводу? Ну, як на мене, це взагалі жахлива ситуація. Це, можна сказати, таке невігластво відповідних управлінь Ужгородської міської ради. Оскільки я дивилася інтерв'ю з цього приводу, з приводу знищення будівлі магазину Фунданича, і головний архітектор сказав, що дійсно ця будівля не була внесена до реєстру пам'яток архітектури, відповідно, власник мав право це зробити. І мер потім так само прокоментував це ситуацію і сказав, що дійсно там не визначено ніяких там порушень і так далі. Тобто, як на мене, це взагалі неможливо таке в сучасних умовах, коли у міста немає якісного переліку пам'яток архітектури, іншими словами, відсутня їх паспортизація. Тобто, таким чином можна знищити всі пам'ятки архітектури і сказати, так як вони не були в реєстрі, відповідно, вони просто будинки. Громадськість міста Ужгорода надзвичайно обурена в цій ситуації, і є вже кілька ініціатив, наприклад, в неділю відбудеться флешмоб біля цього будинку на Волошина 47. В понеділок відбудеться страйк, можна сказати, під стінами Ужгородської міської ради, де громадські активісти вимагатимуть звільнення з посади головного архітектора міста. І ми, звичайно, підтримуємо. Це зробити, так, ми підтримуємо цю акцію, і організатори готові дійти до кабінету мера і домогтися, щоб дійсно таку от людину, яка дозволила такі речі знищувати, можна сказати, місто, щоб її було звільнено. А ви не знаєте, чому, власне, знищили цю архітектурну пам'ятку? Що там планують будувати? Ну, так само я бачила по телебаченню пояснення власника в телефонному режимі. Він сказав, що так як там була велика тріщина, тобто будинок не підлягав реконструкції, так, аварійний, там могли постраждати люди, і відповідно було прийнято рішення про знищення. Але так само брали журналісти коментарів сусідів цього будинку. Вона якраз пояснювала, що свого часу їй навіть не дозволили змінити вікна в її будинку, так як там були присутні певні архітектурні елементи, тобто вона не мала можливості навіть такі от деталі там змінити, а в той час як сусідній будинок от надали дозвіл взагалі зруйнувати повністю, знищити варварськи, скажімо так. Ігор, що ви думаєте з цього приводу? Ну, я з свого боку хочу зазначити, що архітектура міста Ужгорода є досить яскравою. Вона, місто будувалося завдяки чехословацькій епосі. Отже, на даний момент є неприпустимим знищення архітектурних пам'яток, оскільки це є наше, скажімо, історичне надбання, яке покликане демонструвати, яке місто було, яке місто повинно залишатися і в якому напрямку воно би мало розвиватися, для того, щоб наші діти, наші нащадки могли бачити, що це за місто і, як кажуть, могли його тільки розвивати у напрямку саме гарного стилю, гарного смаку, а не будувати замість старих будівель якісь, скажімо так, сучасні будівлі, скляні і тому подібне. Тому, на мій погляд, це є неприпустимо сьогодні. І хотів би, звичайно, закликати громадськість міста Ужгорода бути більш активними в цих питаннях і не бути, скажімо, такими диванними воїнами у Фейсбуці, там, ображати один одного, а дійсно прийти під стіни міської ради і довести свою громадську позицію.
І доки не буде цієї доки не буде паспортизації цих архітектурних пам'яток, доти можна буде і надалі так вандалити. Звичайно, звичайно. Тобто це не перша ситуація. Причому з одним і тим же самим власником, оскільки таким же методом він знищив також свою будівлю, архітектурну пам'ятку по вулиці Капітульній. Так само були знищені зелені насадження навпроти міської ради для того, щоб звільнити місце для його ресторану. Там було встановлено терасу. Тобто, ну, скажімо так, навіть що дана людина є дуже такою одіозною особистістю. Він йшов на вибори місцеві від певної політичної сили, яка була захоплена перед виборами рейдерським шляхом і, відповідно, очолював список від цієї політичної сили так само власник корони, який зараз так само ми бачимо знищення цієї пам'ятки архітектури так само. Тобто паспортизацію не проводять навмисно. В власних інтересах. Виходить так? Виходить, звичайно, тому що поки вони не внесені до реєстру пам'яток архітектури, до тих пір з ними можна робити будь-що, і в тому числі варварські знищувати. Як відомо, обласний центр не тільки не має паспортизації архітектурних пам'яток, але і загалом генплану міста. Розкажіть про наслідки його відсутності. Так, дійсно, в 2016 році був затверджений генплан міста, який був розроблений з порушенням всіх процедур і затверджений відповідно. Тобто не проводилися ні громадські слухання, не проводилися консультації з депутатами міської ради. Відповідно, він не був опублікований на сайті міської ради за 20 днів. Тобто були порушені всі норми чинного законодавства, і певні депутати міської ради подали позов, і в судовому порядку було скасовано даний генеральний план. І зараз справа перебуває в апеляційній інстанції. Але все одно, за той період, що він був чинним, там настільки він порушував норми законодавства в плані того, що було роздано, наприклад, на кожну сесію виносилося питання про передачу 100 ділянок в приватну власність. Тобто в цілому за той період було роздано близько 3000 земельних ділянок на так званих атошників. Тобто насправді, якщо перевірити зараз ці всі факти, там люди взагалі не мають відношення ніякого до АТО. Тому от такі свідомі депутати одразу зреагували на цю ситуацію і, відповідно, добре, що це було, він був скасований, оскільки також співпозивачем в цьому питанні є Баранинська сільська рада, оскільки встигли навіть пороздавати землі Баранинської сільської ради під виглядом земель міста Ужгорода. Тому це дійсно такий прецедент для України найвищого рівня корупції і такого безвідповідального менеджменту, або навіть, я б сказала, відсутності менеджменту міста як такого. Тобто відбувається просто перерозподіл власності міста, дерибан, так скажемо, і все роздається своїм і робиться виключно в своїх власних інтересах людей, які працюють в міській раді, чи там найближчих їхніх родичів. Розв'язує руки представникам органів місцевого самоврядування і дозволяє дерибанити ці землі на власний розсуд. Як і відсутність генплану актуальна проблема, так і відсутність стратегії міста Ужгород досить важливим є. Так, дійсно, ще в квітні 2016 року було прийнято рішення меру міста утворити робочу групу з розробки стратегії розвитку, і до сьогоднішнього дня відповідного документу немає. Як і немає взагалі паспорту міста, він у нас є за 2005 рік. Тобто це дуже важливий документ не тільки для мешканців громади, але і для інвесторів,
банків, які перш ніж прийняти рішення про те, що вони вкладатимуть кошти в розвиток того чи іншого міста, регіону чи певного об'єкту, вони мають ознайомитися з таким важливим документом, як паспорт міста. Іншими словами, це профіль міста, в якому передбачені всі соціально-економічні показники, перераховані всі там об'єкти підприємництва і так далі. Тобто, ну, насправді, дійсно, місто просто живе так по якійсь течії, в хаосі, тобто немає жодного якогось стратегічного бачення, візії, яким чином воно має розвиватися. От буквально на днях було оголошено тендер на розробку стратегії міста, і це вже пройшло більше року, перш ніж було прийнято рішення про утворення робочої групи. І дійсно планується виділення 415 тисяч гривень на розробку даного документу, при тому, що в структурі міської ради діє управління економіки та стратегічного планування. Тобто люди щодня… Так. І люди щодня ходять на роботу, отримують щомісяця заробітну плату, тобто за те, що вони мали б займатися стратегічним плануванням, в тому числі вони б мали розробити відповідний документ. Але ну, вони вирішили по-іншому, тобто оголосили тендер, там визначили кваліфікаційні вимоги до виконавця робіт, під які просто підпаде, можливо, певна якась організація, з якою вже є відповідні домовленості. Тому що будь-яка там агенція стратегічного розвитку, чи просто якийсь аналітичний центр, науково-дослідницький центр не зможе відповідати тим вимогам, які вони поклали до виконавців. Ну, хочу також сказати, що, наприклад, я з Ігорем є учасником інноваційної програми «Школа мерів». У 2016 році ми перемогли в відбірковому конкурсі і одним з завдань була розробка стратегії розвитку міста, і ми, відповідно, розробили такий стратегічний план розвитку міста з візією до 2030 року. І за висновками експертів, от проведений нами аналіз і розробка, в тому числі, паспорту міста, як важливої частини стратегії, і ну, розробка візії, місії, проведений був SWOT-аналіз, проведені стратегічні сесії, тобто ми до трималися всіх вимог стратегічного планування. І за висновками експертів в сфері місцевого розвитку на всеукраїнському рівні цей документ увійшов до четвірки кращих в Україні. Але його не визнали. Але його не визнали в Ужгородській міській раді, дивлячись на те, що ми також були офіційно членами робочої групи з розробки стратегії. Наша стратегія називається «Ужгород – місто без кордонів». Ця назва навіть документу спочатку була під отримала велике визнання таке в робочій групі, але потім, що стосувалося вже самого документу, тобто це було ну, повне ігнорування нас як учасників такого всеукраїнського проекту. І дійсно, от ми ввійшли в четвірку кращих разом з одним із найпрогресивніших мерів України. Як на мене, це Вадим Боченко, мер Маріуполя. Також мер Вугледару, тобто чинні мери, от стояли поруч з нами і дійсно вчилися разом з нами. А от чинна міська влада, якби взагалі, от повністю проігнорувала цю перемогу. І чим вони, власне, пояснили свою відмову? Відмову пояснили дуже просто, що буде оголошений конкурс, і на офіційному конкурсі ви маєте право подаватися, що і ми плануємо зробити. Коли цей конкурс буде проводитися? Конкурс вже є оголошений на сайті ProZorro. Можна подивитися в інтернеті і податися на, скажімо, подаватися на цей конкурс і стати учасником, чи верніше не учасником, а виконавцем написання стратегії. Але я би хотів зазначити ще крім того, що наш документ був широко представлений громадськості міста Ужгорода.
Ще влітку минулого року було у нас таке громадське зібрання в Ужгородському замку, і було обговорено з громадськими активістами, з науковцями, з підприємцями міста Ужгорода. Було опрацьовано даний документ, були до нього слушні зауваження з боку громади міста Ужгорода, ми їх врахували. І вже можна сказати, що цей документ вже на 80% є у нас якби виконаний. Крім того, в рамках майстерні міста, яка відбувається цього тижня в Ужгороді, в понеділок так само була презентована, вже втретє, я би сказав, ця стратегія міста Ужгорода до 2030 року, як вже моя колега казала, назва вона має «Ужгород – місто без кордонів». Чому без кордонів? Тому що сьогодні в рамках безвізу ми вже відчуваємо, що кордону немає, але кордон йде мова про те, що немає кордонів для молоді. Тобто молодь, в документі прописано, що молодь може з часом, якщо ця стратегія буде затверджена на сесії міської ради, може себе добре реалізувати в місті Ужгороді. Тому що не секрет ні для кого, що є дуже великий відтік молоді за кордон. Тобто, скажімо так, молоді люди, фахівці у своїх справах, скажімо так, діамант України виїжджає за кордон працювати на іноземний капітал. Хоча, на мою велику думку, ці люди могли би проживати в місті і працювати на благо міста і розвивати в його в гарному європейському стилі, створювати нові робочі місця. І ці люди могли бути агентами змін в місті Ужгороді, зокрема, в області і в державі в цілому. Тому цей документ, про цей документ знають і в міській раді, і знає громада міста Ужгорода. Питання, чого його не сприйняла сама влада Ужгорода, ну, це треба запитати у них, напевно. Ну і, власне, щодо закордону, то ви і там переймали досвід від місцевих чиновників. Розкажіть, що там почули, ну і, власне, що прийняли для себе. Програми міста цього школи мерів ми з нашими колегами, з діючими мерами міст українських відвідали Польщу, зокрема, місто Краків, Лоць та Люблін. Працювали, верніше, переймали досвід праці чиновників у польських муніципалітетах. І хочу зазначити, що там дійсно дбають про громаду, оскільки в них діє таке поняття, як громадський бюджет. Тобто 1% від бюджету виділяють на різні проекти, чи на дитячі майданчики, чи на відновлення якихось внутрішньодворових доріг, чи якихось створення спортивних локацій і тому подібне. У нас в місті Ужгороді минулого року так само було започатковано цей проект, було виділено значну суму коштів. Проте люди подавалися на ці проекти, проекти були затверджені, але на сьогоднішній день, маємо червень місяць 2017 року, жоден проект не реалізований, оскільки кошти не були виділені, тобто проігноровано знову ініціативу мешканців Ужгорода. В Лодзі, наприклад, дуже поширено цей громадський бюджет. Люди збираються буквально по 15 таких, скажімо, свідомих мешканців і пропонують місту той чи інший проект. Їхня заявка задовільняється, і вже найближчим часом вони мають у своєму дворі, наприклад, футбольне поле сучасне. Ну, дуже би хотілося, щоб в Ужгороді так само такі проекти були задоволені мешканцями і
як кажуть, щоб це не дуже розтягувалося в часі. Тобто, якщо влада декларує міська, що буде громадський бюджет і будуть реалізовані ті чи інші проекти, то нехай, наприклад, 6 місяців і цей проект буде реалізовано, а не затягувати пояси і щось розповідати комусь, що чому з тих чи інших причин невідомих ці кошти не надходять. Хоча цьогорічний бюджет міста Ужгорода – це понад 1 мільярд гривень. Тобто я рахую, що ця можливість у нас є в місті Ужгороді. Використання коштів, це взагалі хотіла додати, просто це, ну, в минулому році бюджет складав 727 мільйонів, при цьому, що близько 100 мільйонів не було використано станом на кінець року. Тобто вони не спромоглися навіть використати наявні бюджетні кошти, причому, що на ремонт доріг вони виділили десь в жовтні місяці, і ремонт доріг розпочався в листопаді, в грудні, тобто ми отримали асфальт під снігом, і відповідно ми зараз бачимо наслідки по тому, що, ну, в якому жахливому стані знаходяться дороги в Ужгороді. Це, напевно, нема такої ситуації в селі якомусь глибинці. Тому що дійсно центр міста Петефі понад рік без асфальту, ями по коліно. Тобто соромно перед туристами. І це соромно. Обласний центр. Це обласний центр. І сама, ну, центральна вулиця, серце міста, скажімо так, стоїть без асфальту. Тобто, при цьому, наскільки мені відомо, досі немає так само документів на проєктно-кошторисної документації на ремонт цієї вулиці. Тобто, навіщо було знімати асфальт? Тобто, потрібно було спочатку розробити цю документацію, провести конкурс, так само оголосити тендер, визначити виконавця робіт і тільки потім приступати до якихось таких радикальних дій, як зняття асфальту. Тобто, у нас, от якраз ми, якщо говоримо про менеджмент, все робиться, я не знаю, Навпаки, так, дійсно. І каже, як такий менеджмент відсутній, якесь стратегічне бачення, тобто все робиться тільки виключно в таких от особистісних інтересах. Ми говорили про поганий стан доріг, що, звісно, лякає туристів. І одного разу, якщо гість нашого краю приїде і побачить це, то я думаю, що наступного разу, якщо, власне, їде на своїй автівці турист, то піше сюди заїхати не захоче. Але, тим не менше, на туризм впливає і те, що Ужгород не має власного бренду. Так, це окрема історія, оскільки так само на розробку туристичного бренду було оголошено конкурс ще минулого літа. Там передбачалося виділення 20 тисяч гривень переможцю конкурсу за розробку туристичного логотипу міста. На цей конкурс подалася команда студії Домініка Левицького. Вони розробили унікальний, як на мене, сучасний бренд Ужгорода. Ужгород говорить багатьма мовами. І дійсно, вони запустили і відео в соцмережах, яке за буквально кілька діб набрало там тисячі переглядів, і вони давали і прес-конференцію, і мер з ними зустрічався, вручав якісь там грамоти. Тобто, але в кінці кінців вони не перемогли в цьому конкурсі, вони не отримали навіть ці кошти, цей логотип не був затверджений, тобто він залишається просто тільки, якби, можу сказати, на рівні сайту студії, оскільки вони, ну, хлопці розробили повністю брендбук і подарували його місту на безкоштовній основі. Тобто будь-який виробник там тих чи інших сувенірної продукції чи там певної зовнішньої реклами може користуватися, вони є в вільному доступі. Тобто, як на мене, це така унікальна позиція справжніх патріотів свого міста, яка також була проігнорована з боку міської влади. Чому? Чому? Ну, я не знаю. От мені складно пояснити їхні дії. Тобто, якщо ви не здатні самі щось зробити, так хоча б якось прийміть і затвердіть те, що зробили люди, які люблять своє місто, яким, ну, не байдуже їхнє майбутнє. Тобто, досі от місто залишається без бренду, без маркетингової стратегії. Тобто, можна сказати, що туризм не розвивається, тобто він так хаотично там на
рівні якихось там туристичних центрів, певних агенцій, там люди купують путівки, але однак як такої ефективної політики місцевої влади по рекламуванню міста, по представленню його не тільки в містах України, а там ми знаємо, що 8 європейських столиць ближче до Ужгорода, ніж місто Київ. Тобто ми б мали рекламувати Ужгород вже за кордоном. І, ну, кажу, абсолютно не проводиться така робота з боку міської влади. Тобто вони все бачать якось тут і зараз, і абсолютно діють недалекоглядно, на жаль, на превеликий жаль. Тобто, як на мене, відсутність такої команди ефективних менеджерів, наприклад, місто Нью-Йорк, місто Мільйонник, де свого часу мер Блумберг управляв цим містом, ще в нього в команді було 40 чоловік. Тобто в міській раді на цих там 5 поверхах працює просто, ну, тисячі людей, які не зрозуміло чим займаються, і вони навіть не здатні розробити елементарну стратегію міста. Тобто в мене взагалі питання до їхньої кваліфікації, до того, що вони там роблять щодня. Тому що коли місто мільйонником ефективно могли управляти 40 чоловік, то, ну, дійсно піддається сумніву взагалі ефективність існування як такої, в такому вигляді міської ради і з таким професійним в лапках наповненням фахівцями. Я би ще хотів доповнити, що в рамках розробки стратегії міста Ужгорода ми розглядали місто, як воно буде себе позиціонувати на карті світу. Тобто, якщо ми говоримо про конкурентність міст, ми не говоримо про конкурентність країн, а про конкурентність міст. То якщо, наприклад, порівняти місто Ужгород із, умовно, з Краковом, де величезні кошти вкладають в туристичний, якби, в туристичну родзинку міста, оскільки в рік місто Краків відвідують більше 10 мільйонів людей. Про яку саме суму йде мова? Які там кошти виділяють? В грошах? Ну, це десь в процентному відношенні від 20 до 30% бюджету витрачають. Ого. Шалені гроші витрачають, оскільки вони бачать результат, що ці гроші повертаються в місто через відвідування туриста кафе, хостелів, готелів, музеїв різних. Наприклад, що нам сподобалося ще в місті Кракові, і це кожне польське місто має, це що на околицях є технопарки або науково-технічні парки, де об'єднуються, скажімо так, людські мізки і капітал. Тобто бізнесмени, вони створюють якийсь продукт того, чого немає в нас в Ужгороді. Нам би цього дуже необхідно було створити якийсь такий технічний парк, в якому би працювали молоді креативні люди і, як кажуть, поповнювали міський бюджет. З цього можна було би в подальшому утримувати всю соціальну сферу. Але знищенням архітектурних пам'яток в місті Ужгороді ми, як кажуть, відкочуємося назад. Тобто не йдемо вперед, не прогресуємо, не конкуруємо з іншими європейськими містами, а знищуючи архітектурні пам'ятки, що до нас прийде турист подивитися? Кафе, якісь скляні будівлі, ну добре, що ще у нас є Липова алея, яка, ну, всім відомо, є найдовша в Європі. Тобто. Але якщо ще сакури. Такі сакури, якщо ще такі об'єкти почнуть знищувати, то туристу не місто в Ужгороді, на жаль. Хоча міська влада декларує, що да, ми розвиваємо місто як туристичне, але, на жаль, не робить зустрічні кроки. Ну і ще одне відлякує туристів – це засмічення обласного центру, адже, як відомо, постійно в засобах масової інформації говорять про те, що Ужгород один із найбрудніших, власне, у всій Україні. Так, дійсно. От коли зустрічаюся з друзями, які приїжджають до мене з інших міст, іноді з-за кордону, то вони просто дивуються, тому що от останні роки, коли вони там раніше приїжджали, то місто ще не було настільки брудним, як воно є брудним зараз.
На жаль, взагалі не передбачена система там миття вулиць, як це робиться за кордоном, да? Що з шампунями миють вулиці щодня там і щоночі. Тобто в Ужгороді я взагалі не пам'ятаю такої практики, коли вона була востаннє. Ну, поливають влітку, поливають від пилу більше. Ну, але як такого миття немає там, чи прибирання, щоб, ну, ця кількість пляшок в зонах відпочинку, особливо в паркових зонах, вона вражає, і тому, якби, мені здається, що це проблема в цілому для України дуже велика, але так само сміттєзвалище є прибутковим бізнесом для місцевої влади, і мені відомо навіть, що в нас точиться боротьба за те, хто очолить комунальне підприємство, яке займається сміттям в Ужгороді, тому що дійсно наймаються люди, які перебираються сміття, тобто потім отримуються кошти за утилізацію певних там відходів і так далі. Тобто це, ну, централізоване вирішення цієї проблеми є просто невигідним так само представникам місцевої влади. Тому я дуже рада, що на всеукраїнському рівні на даний момент в Верховній Раді України зареєстровано 3 законопроекти, які допоможуть вирішити питання з утилізацією твердих побутових відходів. Зокрема, передбачається введення так званого екологічного податку для великих корпорацій, які є виробниками там тих же пластикових пляшок, певних упаковок. Тобто на даний момент вони імпортують величезну кількість продукції в Україну і не несуть ніякої відповідальності потім за те, що відбувається вже з використанням цих пляшок і так далі. Тобто в якійсь мірі можна зняти прийняття цих законопроєктів тягар з просто жителів України, які щомісяця сплачують за утилізацію цих відходів, при цьому не вживаючи ті чи інші продукти. Ну, а власне, ці виручені кошти від екологічного податку куди спрямувати? Вони будуть спрямовані на подальше вдосконалення цієї сфери, на будівництво сміттєпереробних заводів, на створення 300 високої якості європейської полігонів, тобто де відповідно відбуватиметься захоронення вже залишків тих, ну, того сміття, яке не піддається переробці. Ми зможемо говорити про альтернативні джерела енергії, тобто виготовлення так званих брикетів, які потім будуть як альтернативне топливо виступати. І дуже приємно, що дійсно одним із розробників цих законопроєктів є саме закарпатський народний депутат України від радикальної партії, це Юрій Чижмар. І, ну, дійсно хотілося б закликати не тільки закарпатців, а й українців підтримати цю ініціативу, щоб дійсно ми отримали такі закони і проблему цих хаотичних сміттєзвалищ, несанкціонованих в Україні, було вирішено. Адже на даний момент приблизно 5% території України перебуває під сміттєзвалищами. Тобто це можна порівняти з якоюсь окремою областю. Тобто, якщо не вирішувати це питання, то ми в перспективі можемо перетворитися на одне велике сміттєзвалище. І дійсно, ну, немає такого виходу перевозити з міста у місто сміття, як це відбувається зараз у Львові. Тобто, як на мене, це взагалі просто така ганьба для мера міста, який стільки років перебуваючи на посаді, не спромігся збудувати сміттєпереробний завод. В принципі, про Закарпаття можна казати те ж саме. Тобто з'являються просто в певний момент такі псевдоактивісти, які переговорюють тих чи інших жителів певних районів області, і вони там чинять супротив, відмовляються, якби, ну, сприймати таку європейську практику, адже, як відомо, наприклад, в центрі Відня є сміттєпереробний завод, і якщо не знати, що це саме цей завод, тобто можна подумати, що це є просто якесь сучасне підприємство. Тобто воно абсолютно не несе ніякої шкоди там за рахунок використання сучасних технологій. Ігор, вам слово наостанок. Ну, я би хотів сказати таку річ, що не погоджуюсь, що Ужгород є найбруднішим містом одним в Україні. Одним із найбрудніших. Хочу сказати наступне, що у нас в місті дуже низька культура по утилізації сміття. Тобто дуже мала кількість свідомих громадян, які би вдома сортували сміття
і їх у сміттєві баки сортували. Чому? Тому що у нас є австрійська фірма, всі назви ми знаємо, але менеджмент там теж ужгородський. Розумієте? Тобто проводяться час від часу акції по навчанню дітей щодо сортування, тому що це наше покоління майбутнє, яке би вже мало знати сортувати це сміття. Але ця фірма працює досить неефективно. Я проживаю в мікрорайоні Шахта, і в мене стоять 7 контейнерних баків загального для загального сміття, і один бак стоїть для скла. Фірма, яка займається прибиранням і перевезенням на полігон сміття, вона має баки для паперу, для пластику і ще, напевно, для якогось сміття, зараз не можу складно пригадати. То чому, наприклад, у мене на шахті не поставити для пластику, для паперу? Я вдома собі посортую і спокійно викину. Але я не маю куди його викинути. І навколо сміттєвого майданчика безлад, представники ромського населення, у них взагалі дуже низька культура. Хоча ми в міській раді маємо 2 чинних депутатів від ромських представників, які би мали проводити роз'яснювальну роботу, що сміття не треба перекидувати з сміттєвих баків. І наступне – це те, що чисто там, де не смітять. Оскільки невже лінь викинути той папірець в урну. В принципі, ми спостерігаємо останні 2 роки в Ужгороді, що появилися нові такі сміттєві сині урни, куди можна було викинути. Але, на жаль, у нас низька культура і люди викидують, де їм зручно. Тож, варто сподіватися, що культура місцевих жителів зміниться. Ну, а, власне, чиновники та представники органів місцевого самоврядування дослухаються до ваших порад і загалом до порад громадськості. Дякую вам за увагу. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях були Ігор Ключевський та Надія Попадюк, громадські активісти, з якими ми поговорили про менеджмент міста Ужгород. Ну, а ми дякуємо вам за увагу. Побачимося з вами невдовзі на телеканалі М-Студіо. На все добре.